Це відео, на якому 84-річний Валентин Платов гойдає свою крихітну онучку в запорізькому центрі для переселенців, зворушило всю Україну. На дворі війна, поруч перелякані люди, а шестимісячна Ізабела мирно сопе на руках у дідуся. Нині дівчинка так само вовтузиться біля найстаршого члена родини, але пан Валентин вже щиро усміхається. Улипка дідова. Без діда нема зубів, а в неї вже трошки є. І усміхатися чоловік має неабиякі причини, адже тепер разом з сім'єю мають власну оселю на Прикарпатті. На її купівлю волонтери і небайдужі люди гуртом шукали гроші. Неймовірно, але півмільйона гривень на цей будинок зібрали за місяць. І 1000 гривень, і 5000, і 20 гривень, і 50 гривень, по-різному було. Не очікувала, навіть для початку я не вірила, що можемо стільки зібрати і придбати якийсь будиночок. Але це нам вдалося. Дуже багато хороших, небайдужих людей. Ну, українці – це взагалі супернація. Вже місяць родина мешкає в цьому будинку. У 4 кімнатах попередні власники залишили меблі, тож Валентинові з сином, невісткою і 3 онуками є де розміститися. Платові жартують, свій дім тепер має і старенька автівка, завдяки якій їм вдалося вибратися з-під окупації. 2 доби 84-річний дідусь провів за кермом, аби його діти та онуки опинилися в безпеці. То, що врятувало, то да. Скільки ми з дітьми дорог переїхали, і бугрів, і що хочете, і вперед, і назад, і заправки шукали, ну, Бог поміг. Найголовніше, каже пан Валентин, вони у безпеці, нині доводиться все починати з нуля. Сарайчики для птиці трималися, тут для сіна. Це можна тримати велику худобу в цьому сараї. Ну, я буду тримати козів. Вдома у запорізькому селищі Степове Платові мали господарку. Трактором обробляли власних 5 і ще 13 орендованих гектарів поля. Тому на новому місці теж не збираються сидіти без діла. 100 разів перехрестився, що ми вже в такому місці, що нас ніхто не троне. Отак. А робити треба. Робити не будеш, робити не будеш їсти. Діти, то треба помідорка, то огурчик, то цибулька, то ну все треба. Треба садити. Тепер у них шанс є на майбутнє. Його треба зберегти і далі рухатися, щоб цей шанс був. Зупинятись не можна. Треба працювати, працювати і працювати. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.